Розглядала справа 2014 року, у котрій Михайло Сігіда обвинувачується у розбійному нападі на громадянина Шпортко в Маріуполі. На думку сторони захисту, цю справу повернули до розгляду, аби повернути Сігіду під варту, оскільки він обвинувачується у вбивстві учасника бойових дій на Донбасі «Сармата» Віталія Олешка. На судовому засіданні був присутній і, власне, обвинувачений Михайло Сігіда. Дана справа є виключно способом тиску на мого підзахисного для того, щоб спонукати його до обмови себе і інших осіб по тій кримінальній справі. Інкримінують розбійний напад, але мій підзахисний не визнає своєї вини. Він залишається на цілодобовому домашньому арешті. Він жодного разу не порушував обов'язків, які покладались на нього попередньою ухвалою суду. Я думаю, ми зможемо в подальшому під час розгляду обох справ довести його невинуватість в тих діях, які йому інкримінують. Запитання слідчого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити частково. Застосувати до Сігіди Михайла Дмитровича 13.05.1980 року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту шляхом заборони підозрюваному залишати своє житло цілодобово строком до 9 вересня 2020 року включно. Тільки зараз суди почали якось об'єктивно дивитися на цю справу, на справу, яка знаходиться в Бердянському суді, і цю сателітну справу, яку вигадали лише для того, щоб запроторити мене за грати. Дивіться, ця справа 2014 року. Затримано мене було по справі Сармата у 2018 році, 14 вересня. 4,5 роки ця справа нікого не цікавила, тому що її не існувало. І в авральному режимі за 2 суток мені вручили підозру і збрали меру присячення. Ця справа Сармата, вона з першого дня має якийсь для мене незрозумілий політичний відтінок. Я Сармата ніколи не знав, ніколи з ним не перетинався. Я взагалі про його існування узнав, коли вже про цей випадок було повідомлено у СМІ. Я думаю, що саме політичний аспект і протримав мене більш ніж півтора року за ґратами. Сігіда не має жодного негативного відношення ані до потерпілих, ані до побратимів Олешка. Він співчуває їм, але ми всі закликаємо до того, щоб ми все ж таки, кажучи про розслідування кримінальних справ, казали про законність. Якщо є порушення дійсно вимог Кримінального кодексу України, то давайте притягати до відповідальності, але винних осіб. Я вважаю, що буде постановлено законний вирок по цій справі, і у випадку, коли ми все ж таки отримаємо це рішення, ми будемо мати можливість захищати Сігіду від незаконного свавільного поведінки органів досудового розслідування, коли його відносно нього здійснювали тортури, і буде мати важливість подавати і позови щодо стягнення збитків за завдання шкоди, і іншим чином захищати його права, в тому числі в Європейському суді з прав людини. Ми не розуміємо, що відбувається насправді, бо в офісі президента, навіть не в офісі президента, в Генеральній прокуратурі нас, скажімо так, запевнили в тому, що Сігіда сьогодні повинен бути вже у СІЗО, і що там достатньо матеріали справи доказів, щоб його запроторили за грати знову. Але ми бачимо, що знову суди відпускають його додому. Ми, якщо чесно, от моя особиста думка, вони знову нас провокують, щоб ми, ну, чесно, хочеться взяти зброю в руки і зробити те, що повинна зробити держава. Але, ну, бо в нас родини зараз в Бердянську знаходяться, те, що там дали охорону поліції, і то це не офіційно, це просто всі розуміють, які ризики зараз, в якому ризику знаходяться наші родини. Нагадаємо, у Києві біля офісу президента протягом 24 днів голодували побратими вбитого Сармата Віталія Олешка. Таким чином вимагали змінити запобіжний захід обвинуваченим з домашнього арешту на тримання під вартою. Серед фігурантів справи – Михайло Сігіда.